Сторонка 66. Семьдесят один.
65.
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Сьогодні в літургії Слова ми бачимо учнів, які, не глядячи ні на що, не можуть сприйняти факт того, що Христос воскрес. Они хотели поверить в разные вещи, что тело выкрали, что кто-то подманул, а не то, что воскрес. Потому что учни, будучи еще не осветлены Духом Святым, обшивали прежде всего страх. Страх перед тем, что Христос, коли сопроводил воскрес, то думали, что придется различиться за здравие, за то, что подманул, за то, что заставили его. И они не чекали Христа, який прийде вести добрую новину об житті вічному. Сьогодні подчас цієї Євхаристії я молюся за лікарів, особливо за тих, імені його прислали до нас, за медработників 32-ї поліклініки Мінська, за загадчицю терапевтичного відділення Жанну Кеву, за старейшую медсестру Янину Харва, за медсестру Алену Алексеевку, головного врача Елену Спару, за медсестру Татьяну Петровну, за врача Оксану Петровну и всех співпрацовників. Так само молюся за медработників 4-ї больниці Мінська, за лікарів Ірину, Наталію, Юлію, Ольгу, Віталія, за медсестер Наталью, Алину, Елизавету, Наталью, за медработников Добшевской центральной районной больницы, за лекаров Павла Александра Федоровича, за Тамару Шишла, за Русакович Людмилу, за Янцевич Оксану, молюсь за Светлану Соловей, медсестру, за Глуш Ину, санитарку и всех сопрацовников, за загадчицу кардиологічним відділенням 6-ї больниці Троянову Наталію Валентиновну, яка знаходиться в реанімації в тяжкому стані, за медсестру Ганну Дубові з Іб'я, за всіх супрацовників 6-ї больниці Мінська, просячи для їх потрібну ласку Божого благословення і підтримки на цей час. Брат Андрей молится за померлую Юзефу, просячи для їх можливості пробачення, грехов, отримання шанса бачити Боже обличчя небесне благоденствие. А на початку цієї Євхаристії перепросимо Бога за наші слабості і за непам'ять. Сповідаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мене, да Пана Бога нашого. Яхай змилується над нами Бог усемогутній, і отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амінь.
если кто в тебя верит. Глянь литости на твоих образ, одроженных в сакраменте просто, и одари их вечным счастьем. Проспав нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и благодарить верности Духа Святого, Бог разрушитель и вечный. Читаем Деяния апостолов. В тот час проводили старейшины и книжники бачили два Петра и доведавшись, что удивительные письменные просто удивились, и познали, что ему говорит Иисус. Глядя на здорового человека, не стоявшего, ничего не мог сказать. Загадали увидеть известного Сержея и Раисы, помнишь собой раньше. Что нам родится этими людьми? Вони учили придорожный суд. Бачили всем шикарным казанием. И мы не можем заперечить этого. А говорит, Давид Ширанси, заборонил им под погрозом, как не промовляли больше ответа имя на него начали. Тогда как прикрыли, заборонили умом промовлять и научать имя Иисуса. А Петр и Иоанн сказали: подумайте, здесь справедливо перед Богом суд Отца больше, чем Бог. Мы не можем молчать про то, что мы бачили, а бездну пригрозили и отпустили. Тому, что за людей не смогли покарать их, мы все славим Бога за то, что сталось. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Слава Тебе, Боже, вот и почему я слава Тебе, Боже, вот и почему я Хвалите Бога, Твою добрый,
Святого Евангелия по Евангелию. Калі Езус воскрес раніцай у першы дзень тыдня, Ён з'явіўся найперш Марыі Магдалене, з якой Ён выгнаў 7 злых духаў. Яна пайшла і абвясціла тым, хто быў з ім, якія былі ў жалобе і плакалі. А яны хоць і пачулі, што ён жывы, і што яна яго бачыла, не паверылі. Пасля гэтага ён з'явіўся ў іншай постаці двум з іх, якія ішлі ў вёску. Тыя вярнуліся і абвясцілі астатнім, але і ім не паверылі. Нарэшце з'явіўся 11, калі яны сядзелі за сталом, і папракаў іх за нявер'е і жорсткасць сэрца, бо не паверылі тым, хто бачыў яго воскреслага. І сказаў ім: «Ідзіце па ўсім свеце і абвяшчайце Евангелие усялякаму стварэнню». Гэта слова Пана. Сёння у других словах ми бачимо учнів. Спочатку Петра і Яна, після 11, які знаходяться разом непосередньо після смерті Христа, Його смерті і воскресіння. Поглядите, яка піраміда є сюди учнів. Ось тут Петр і Яна стоять перед старейшинами, стоять перед книжниками, и их готовы наказать за то, что они проповедуют в имя Христа. А они мало того, что боятся покарания, так еще, так сказать, в одном смысле, нагло отказывают. А з другого боку ми бачимо 11, які не вірять тому, що Христос воскрес. Вельми велика перемена. Перемена, на яку треба було 50 днів. Перемена, на яку треба було вельми шмат часу. Але перемена яка здесь. В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо учнів, яким Єсус увесь час дає знаки. Тут ми чули про два моменти. Марія Магдалена, до якої об'явився Єсус, яка хрестила учнів, вони не повірили. І той момент, коли Єсус об'явився двом учням на дорозі в Емаус, вони вернулися, розказали і не повірили. І ось ще момент, який ми всі ведаємо про Томаша, який не повірив, і були під об'явлення, який сказав, що покойні кладу смерть у його Бога, не повірив. Єсус весь час давав учням конкретні знаки. Я у вас воскрес. Бо і Магдалена, і інші казали те саме. Христос,
той Христос, який був з нами, Він живий. Хотя всі бачили, що Він помер. Почему учні не верили? Чому учні не могли повірити? І навіть у Євангелії Іоанна, Томаш, якому всі апостоли казали, ми бачили, Він воскрес, Він був з нами і вірив, сказав, я не вірю. Тому що страшно. Тому що за язиком Богу було страшно. Бо вони були вірні Христу. И они сказали, мы будем верны с тобой. Мы будем верны и будем вести за тобой. Петр сказал, на смерть за тобой пойду. Пойду, куда ты не пришел, я буду с тобой. А после все отреклись. Все отреклись. И мало того, что отреклись, они бачили смерть своего страны. Они бачили смерть того, кто двоим надеял. Кто справді був моцний у словах учинках. Того, хто робив чуди, того, хто мог зробити невіроводні речі, хто мог урешті вибавитися з неї. Як вони думали, ідея, як це зробити. І вони думали, що у них є вельми добре будущее. Тому що ось він Месія, а вони будуть найближчі. І ще вдруг у цього немає. І тепер, коли Христос приходить і каже, Йон воскрес, появляється з одного боку недовіра, бо коли Він воскрес, не хочеться вірити, що знову все може здійснитися. Уже того, чого прагнули, чого шукали, і страту, чого переживали, може здійснитися. А з іншого боку, є страх. Страх, що коли Він воскрес, коли Він справді воскрес і живий, то Він прийде запитатися за слово, за учинки. Запитатися за те, що Богу ви казали, що будете со мною, а з другого, у першому небезпеки не уцепили. Запитатися у того Петра, що ти казав, що будеш со мною аж до кінця, а після ти тройче не одрекся. У першому не то, що небезпеки, просто якогось небезпечного симптома. И тому не могли принять, аж покуда Христос сам не пришел. Аж покуда Христос сам не пришел до них, не стал, не показался. Говорится, что цікаво. Христос, когда приходит до учнів, и Он не осуждает их за то, что они сделали. И Он не осуждает их за то, что они отреклись, за то, что боялись, за то, что сгромозили. И Он осуждает только то, что не поверили, что не смогли переломать себе, не смогли забить то, чему их учил. Не смогли провести свою болью, своим жалем и увести в сущнейший свет. Свет воскрешения. Сегодняшнее слово учить нас двум речам. Перша реч. Бог, коли захоче, і так знайде шлях до життя. Не отрималося про Марію Магдалину, то про двох учнів. Не отрималося про їх, то ще іншим способом. Але Він зробить те, що жадає. Те, що потрібно для того, як чоловік перемінився. Для того, як Петр, який боявся, стався Петром, який був головою Костюла, який відважно визнавав його Христа, не боючись смерті. А другая речь. Бог и так, навіть коли ми 10 разів, 100, 1000 разів пали, Бог прийде з добрым, как нас поднять с колен и показать новую приживительность. Не ту приживительность, какую мы жили, какую переживали, а новую, у якої зовсім інша ситуація. Чоловік, який зустрів Христа у Воскресі, а той чоловік, який вірить у чудо. Вірить у те, що Бог є з Богом всього.
До Бога, який розкривши Ісуса Христа, визнай нашу віру, вірувати на Бога, а від самого ствариться неба і землі, вся важна і неважна, і один Пана Ісуса Христа, Сина Божого безнародного, з Отця народного, перед всім віками, Бога Бога, святого свята, Бога справного, Бога справного, народженого, а не створеного, одиносудного Отцу, про якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и узродился от Духа Святого, сделал моим, и стался человеком. Укрываемый так сам за нас, при Понтском Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес, а вот и Писание, и взошел на небо, сердись провалившего лица, и снова придет в рай, судить живых и померных, и якого даст Бог не будет конца. Верую в Духа Святого, Анна и Животворца, и який за Отця и Сына Боготец, якому разом с Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял раз пророку, веру в один святый католический апостольский костюм, вызнаю один рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения победы и життя вечного в будущем свете. До Бога, який розкрив Ісуса Христа, наново одарив нас годністю дітей Божих, пусть несет наши просьбы. Молимся за святый Костел, как он обещал всем людям радостную новину об избавлении. Тебе просим, Выслушай нас, Пане. Молимся за бискупов, вероятников апостолов, как всю свою моць начерпали из Евхаристии. Тебе просим, Выслушай нас, Пане. Молимся за людей, покликанных до Божьего служения, как они дяковали за ласку покликания и возрастали любови до Бога и ближних. Тебе просим, Выслушай нас, Пане. Молимся за людей, які живуть у браху, как про сакрамент поєднання вони знайшли дорогу до спокою і радості у воскреслого Христа. Тебе просим, Выслушай нас, Пане. Молимся за хворих, терпящих, особливо подчас епідемії, как вони не віру в Божу милосердність і справедливість. Тебе просим, Выслушай нас, Пане. Молимся за лекарів, за медсестер, санітарів, за обслуговуючий персонал, всіх, хто рятує життя людей, а Бог наділив своєю надією і тебе просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за святую память Юзефу, как Бог принял ее до своего владарства. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за нас, как мы дяковали Богу за ласку веры и умение делиться с іншими. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Боже, переможця смерти и дал за життя. Выслухай молитвы Твоего Костела и учени, как правду об избавлении Он мог обещать всем людям. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. 64. Alleluia.
Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу оферу принял Бог и Отец всему. Нехай Пан Бог принял оферу зуб Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само наградись нам и всему костелу святому. Пане наш Боже, ученикам безусловно дяковали Тебе, складаючи эту пасхальную обряду. Нехай нескрытные тени ласки и откупления станет для нас хранитель вечной радости, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. Слушно и избавлено, как мы Тебе, Пане, завсёды славим, а особливо в этот день больше торжества вершай Твою хвалу, как и Христос была веровали, як наша Пасха. Боjąca правая ягнё, и Он взял грех и свет, и своей смертью перемог нашу смерть, вернувши нам життя, раз своя с мертвых восстание. Тому откуплено человечество во всем свете, радуется воскресению Христа, а коля Его разум с усилий святых, спевает Тебе им хвалы, неоспынно скликающий. Справді Боже, Ти святий і справедливо хвалить Тебе все Твоє створення, бо про Сина Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действуя мощью Духа Святого, и все оживляешь и освящаешь, и неоспытно сбираешь народ свой, как от восходу солнца и до заходу, складав имени Твоему чистую веру. Тому едности всем костелом, у наисвятейший день с мертвых повстания Пана нашего Иисуса Христа, праз Его покорно молим Тебе, Пане. Освяти мощью Духа Твоего в этой даре, який мы принесли Тебе на веру, как стали святы телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказал стеснять эту таинницу. Бо и Он в нож, как и был выдать, взял хлеб, и по заповеди складаючи, благословил, ломал и раздавал своим ученикам, кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано».
головним чином по вечері узяв келих і, подяку тобі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його всі, бо це є келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яка за вас і за многих буде пролита для відпущення грехов. Це чините на мою пам'ять». Это великая таємниця веры. Пане, вспоминаючи здовжу муку Твоєго Сина, а так само Його чудовне воскресіння і бовшестя, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі эту живую і святую віру. Узглянь просим на дар Твоего костела и прими его как вяру, якой Ты подал быть милостивым. Дозволь ко мне, узмоцненное телом и кровью Твоего Сына, наполненное Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Niechaj On zamożnić nas wiecznym darem dla Ciebie, aby zmogli otrzymać spадщину z wybranikami Twoimi, najpierw Najświętejszej Panny i Bogorodzicej Maryi, ze świętym Józefem i jej Abrahamem, ze świętymi apostolami Twoimi i sławnymi uczeniami, ze świętym Franciszkiem, świętej Klarą, świętej Faustyną i всеми świętymi, про zastupnictwo jakich my spodzieją się na Twoje niestomne допомоги. Просим Ciebie, Panie, niechaj mnie ta ofiara naszego pojednania przyniesie всему światu упокой и избавление. Будь ласкавым называть верой и любовью Костел Твой, який пилигримує на землі, со слугою Твоим, Папом нашим Францишком, Біскупом нашим Тадеушем, Біскупом Юрием, Біскупом Александром, з усіми біскупами і всім народом, з усіми біскупами і всім духовенством і всім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. Подобрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх хрещених по світі дітей Твоїх, наших померлих, братов і сестер, і всіх, хто в ласці Твоєї дійшов з этого світу, милостиво прими благодарство Твое, где и мы сподеемся быть, как разом с ними, завсюду радоваться Твоей хвале, раз Христа, Пана нашего, раз Его готоваешь свет усялякими добротами. Раз Христа с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усі віки вічні. Называемся детьми Божьими и изъявляемся, кого смеемся касаться. Господь,
ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и преисцелства нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, изложай на грехи наши, али на веру Костела Твоего, и будь ласкав згодно с Твоей волей дарить Его спокой и едность. Яки живешь и благодаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюду будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак спокоя. Вось брат Божий, вось той, кто верный себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Его. Пане, я не варты, как Ты в моей сотворении, але скажи только и слово, и будет оздоровлена душа.
Молимся. Пане наш Боже, глянь ласкаво на народ Твой, який Ти одарив сакраментами вечного життя, и приведи его до хвалебного воскрешения раз Христа Пана нашего. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый.